Ну, давайте ще тоді про наших ворогів, про тих клятих наших ворогів. На Росії визнали втрати, кажуть. Щоправда, є нюанс. Ви знаєте, що математика не їх сильний конюк, ви пам'ятаєте про це. Тому замість чомусь 84 тисяч вбитими, вони нарахували лише 9 тисяч. Ви навіть 9 тисяч і одного військового, який нібито загинув тут у нас на українській землі. Навіть там поіменно їх назвали. Кажуть, з них, з цих 9001, лише 259 – це були мобілізовані. Всі інші, я так розумію, або ж підписали контракти, або ж пішли за власним покликом серця. Найчастіше мобілізовані чомусь гинули на Херсонському напрямку. Ну, я так розумію, продовжать це робити і надалі. От, єдине, що мені щось підказує, що або вони неправильно порахували все ж таки, ну, тому що де 9 тисяч, а де 84, які подає Генштаб, наш український Генштаб. Або ж лікар виростив їм нові ножки, і вони побіжали по дорожці. Тобто вони вже тепер навчилися бігати і ходити. Чому я кажу за лікаря? Тому що ви пам'ятаєте, що там в Мінвбивств на Росії сказало, що вони вже освоїли нову технологію, і там нібито вирощуються якісь справжні, ну такі протези схожі на справжні, що від справжніх рук і ніг їх не відрізниш. Фототехнології, як завжди, нам чомусь не приклали до тих самих слів. От, певно, щоб ми не підгледіли цю нову аналоговнітовську технологію, певно, тому що, щоб там західні країни цю технологію в них не вкрали, ну і щоб потім не засвоїли її, не застосували на практиці, ну не почали випускати там кіборгів. Не знаю, яка була мотивація, але фотографій ніяких немає. Знаєте, от виходить так, що залізні цвяхи ще й досі не навчилися робити на Росії, а вже, бачите, вирощують біологічні протези. Ну, певно, всі лучші уми, всі інженери зайняті проєктуванням біологічних рук та ніг. І все би нічого, друзі, знаєте, ну, зізналися про 9 тисяч і зізналися про 9 тисяч. Але ж питання в тому, що коли ж тоді про решту ми будемо розповідати? Ну, ви будете розповідати там на болотах. Після закінчення війни скажете, ну, слушайте, як з підводної лодки, вона утонула. Де крейсер «Москва»? Він відпочиває на дні, де 84 тисячі, ну, наразі 84, завтра буде більше, я в тому впевнена. Вони пішли і не повернулися, десь згинули у ворожих землях. Ну, і це питання вже не те, яке я собі ставлю, а те, яке ставлять собі окупанти, коли говорять один з одним в телефонних розмовах, або ж коли телефонують своїм там рідним, близьким якимось на свої балата. –